Гроші в обмін на демократію. США готові надати Венесуелі астрономічну суму у разі, якщо Ніколас Мадуро, який очолює Україну, піде у відставку. Скільки саме і чи спрацює цей план? Дмитро Анопченко знає усі подробиці. У цій будівлі, розташованій просто по сусідству з Білим домом, думають не тільки про фінанси країни. Мінфін США – одна з ключових структур, через яку здійснюється зовнішня політика. Бо того ми пряником, тобто і за допомогою санкцій, якщо треба, і використовуючи фінансову допомогу. Наприклад, цими днями казначейство внесло в чорний список чергові компанії з Венесуели. А тепер в інтерв'ю Fox News Business міністр фінансів країни оголосив, США разом із союзниками виділять цій країні рекордні 10 мільярдів доларів. В разі відставки Мадуро. Я провів за останні дні низку зустрічей з союзниками з цього питання, і ми обговорювали пакет заходів із фінансового сприяння на 10 мільярдів доларів. Тому нам буде що запропонувати народу Венесуели, щойно відбудеться зміна влади. А щоб зрозуміти, багато це чи мало, варто згадати, що у всієї Венесуели зараз золотовалютних резервів залишилося всього на 8,5 мільярдів доларів. Тобто це менше, ніж один єдиний транш, який тут у Мінфіні США готові виділити. І при цьому навіть на 10 мільярдів Сполучені Штати прагнуть не зупинятися. На недавніх слуханнях в Конгресі, де обговорювався бюджет країни на 2020-й, держсекретар Помпео прямо сказав, для відновлення Венесуели будуть потрібні інвестиції в розмірі до 50 мільярдів. Зрозуміло, що це не тільки гроші США, цю суму мають зібрати у складчину від усіх країн, хто заявив про підтримку опозиції, і в першу чергу ЄС. Але основним донором все ж готові стати Штати. За однієї лише умови, якщо у Венесуелі все ж зміниться влада. Але коли це станеться, величезне питання. Адже попри всі заяви із Каракаса, мовляв, Сполучені Штати готують інтервенцію, керівник американського посольства у Венесуелі Джеймс Сторі зізнався зараз агентству Reuters, Сполучені Штати не мають якихось конкретних термінів. Він сказав, цитую, не існує якогось конкретного графіка повернення до демократії. Але колись це обов'язково станеться. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».